Прикарпатським спецпризначенцям подарували автомобіль для служби в зоні АТО. Ключі від «Мерседес Віто» вручив особисто мешканець Івано-Франківська як подарунок від сім'ї бійцям, які з честю і гідністю виконують свій службовий обов'язок в зоні бойових дій на сході України. Ми постійно допомагали хлопцям харчуванням. З водою там великі проблеми. Ми, так само, коли був холод, ми старалися чимось допомогти, щоб зігріти їх. І ми від своєї сім'ї передаємо хлопцям цю машину. Це є восьмимісний мінівен, такий, що хлопці можуть оперативно зреагувати, виїхати. І дай Бог, щоб ця машина їм допомогла. Священник провів обряд посвячення, молитовно всі попросили здоров'я, Божого благословення, миру та перемоги. За щедрий, а головне такий необхідний подарунок, керівник підрозділу висловив щиру вдячність пану Володимиру та запевнив, що прикарпатські правоохоронці і надалі добросовісно і з гідністю захищатимуть інтереси держави та її громадян.